Добрий вечір, 21 година за київським часом, це значить Прайм Скрипін в ефірі телеканалу ОТР, так само на YouTube-каналі Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. Вітаю вас! Сьогодні будемо говорити про, вгадайте, любі друзі, звісно, будемо говорити про пана Штайнмаєра. І чому голос такий тихенький у Верховній Раді. Гості сьогоднішньої програми Соломія Бобровська. Соломія Бобровська, громадська та політична діячка, 29 років. Народилася у Рівному. З 2007 по 2012 рік навчалася у Львівському університеті імені Івана Франка. Отримала ступінь магістра філософії. Потім курувала проекти в Центрі громадянських свобод у Києві. Була активісткою громадського руху «Чесно, фільтруй Раду». У 2014 році отримує першу посаду в політиці – помічника віце-прем'єра України з гуманітарних питань Олександра Сича. У жовтні 2015 року радник тодішнього голови Одеської облдержадміністрації Саакашвілі. Після його звільнення Бобровська виконувала обов'язки керівника Одеської ОДА. Тоді їй було лише 26 років. Нині народна депутатка від фракції «Голос». Водночас секретар комітету Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Соломія Бобровська. Саме зараз на АТР. Отже, поїхали, друзі. Ясна річ, ті, хто дивиться постійно, знає, що ви можете спокійнісінько поставити самостійно питання до гостя або висловити позицію по телефону Viber плюс 380 73 419 41 58 і Skype, підкреслюю Skype, atr.tv. Отже, з чого почнемо? Зі Штайнмаєра чи що? До всього наболілого. А тут в мене, як завжди, все дуже смачно. Вперед, спершу написано вперед. Що значить вперед, що написано? Що заплановано? Тут менюшка, дивись, питання елементарно просте. Це, що відбувається з голосом, я погано розумію. Тобто ми колись спілкувалися от після виборів, та? Тепер я спостерігаю і ну окей, монобільшість, це ясно. Все ясно. А ви, як, знаєш, якщо порівнювати, ви такі різкі, але не як шампанське, а як дитяче шампанське. Тобто взагалі, без градусів. Я, насправді, вчора цілий день була в таких от сумних, засмучених відчуттях, поки в 9 вечора не побачила ще й відео з Ківою. І на цьому я думав, ми цього уникнемо. От, власне, згадок про, так би мовити, фізіологічні особливості цього народу. Я просто не знала, що може зіпсувати от все-таки розчарування дня, насправді, це щодо моєї особистої позиції і думки про те, що ти висловлюєш, ви висловлюєте. Ні, ми не ти. Ми не будемо тут бавитися, що ви, Романе, пан Роман, ви, пані Соломія. Все прийнято. І я вважаю, що однозначно ми би мали бути різкіші, радикальніші, і все ж таки вимагати прихід президента в інший спосіб, аніж такий дипломатично-комунікаційний, як це поступило вранці з зверненням від імені 3 фракцій, про те, щоб о 16 годині приїхав і президент, і Міністерство закордонних справ, і Генштаб. Таке було рішення прийнято 3 фракціями, але мені дуже шкода, що якраз ми не поламали цю всю історію і не дотисли до кінця. Хоча сьогодні вже, я так розумію, після того, коли градус не спадав, президент все ж таки вирішив до нас звернутися через екран і це зробити. Дивись, градус не спадав. Скажімо... Він абсолютно, до речі... ви вчора ж блокували щось там, трибуну, вийшли на трибуну? Ні, ми вийшли ввечері і сказали про те, що ми пропонуємо створити тимчасову спеціальну комісію щодо подальших дій, рухів і від того, що відбулося позавчора з цим листом і погодженням цієї формули. Дай Бог, звичайно, щоб «Слуга народу» і підтримала цю всю історію, проголосувала, і делегувала, і запустила. Але ж ми добре розуміємо, що комісія, для чого комісія? Хто працював в виконавчій владі, дуже добре розуміє, для чого комісія. Це тоді, коли питання прибирається з гострого такого наконечника. Так, комісія – це утворити робочу групу, і вона там тягнеться, в зручний момент витягаємо, кажемо, ось комісія тут щось накопала, але повноваженню комісія... Мало того, мені, чесно кажучи, що дуже дивно, точніше не дивно, але образливо, що
президент або його близьке оточення, та, яке йому формує і образ, і йому нашіптує, що далі якісь кроки робити, чому він не захотів зайти в зал і нормально з нами поговорити. І мало того, це ж би публічно транслювалася б історія назовні. Тому Слухай, я можу висловлювати свій, та прошу. Так, тому що не опозиція, насправді, Майдану і Банкові, тобто є там вкраплення своїх гравців, які в тому зацікавлені розбурховані ситуації, але дуже багато притомних, адекватних, нормальних людей вийшли, які сказали, що слухайте, поясніть, ми ж не говоримо, так, капітуляція, але поясніть, що відбулося. Ну, чому, зокрема, я, як народний депутат, маю читати Фейсбук, шукати, шастати, щоб я зрозуміла, що відбувається в моїй державі щодо зовнішньої політики. Особливо, не зовнішньої політики, внутрішньої політики, яка стосується тимчасово окупованої території. Ну, це смішно і принизливо. Ти розумієш, ми не змовлялися, насправді ми сьогодні там в своєму ефірі денному, на і мене, говорили про комунікаційну катастрофу. Це ми не підлаштовувалися. Тобто поведінка прес-секретаря, відсутність комунікації і зрозумілої артикуляції, а що робите. І це є. Ну, тобто тут я можу погодитися, але ви, як, скажімо, ви ж державники ніби, там маєте бути. Ну, однозначно. Ти точно. Та, от вся фракція. Я не знаю, Сергій Рахманін, наскільки він готовий до... Він готовий. Він готовий, так? Він готовий. До рішучих дій, а питання виникає, а де Вакарчук? Я думаю, що це буде щастя задати йому питання, коли він особисто прийде на ефір. Бо мені буде мені важко це прокомунікувати. Це історія лідера партії. І він дуже різкий в своїх заявах. Та, ми зараз послухаємо різку заяву. Ось. А де він? Ну, його бракує. Ну, він же ж обличчя, він фронтмен не гурту «Океан Ельзи», а цілої партії і фракції. Ну, керівник фракції, я знаю, там Сергій Рахманін, але керівник партії Вакарчук. А він сидить в Каліфорнії. Неофіційне відрядження, робоче. Ну, для чого? Куди? До кого? В нього робоче відрядження в рамках, наскільки розумію, програми навчальної і підтримки студій. Але для того і шукався баланс між тими, хто може вести фракцію, хто може давати ці канву і по них працювати. Тому, ну, наразі, слухайте, ми ж всі ж не то, що не вчорашні, ми ж пройшли вже побиті вулицею. Ну, тим не менше, ми ж будемо обговорювати зовнішню політику фактично. І от це прізвище Штайнмаєр, яке збуджує в тому числі і депутата Киву, я так розумію. В телефоні в нього писав не Штайнмаєр, на жаль. Ну, і ми торкнемося, тому що ти ж секретарка Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, та? І ще й член постійної делегації парламентської асамблеї НАТО. Так. Все це добре, але от, власне, я вже згадував про рішучу заяву Святослава Вакарчука стосовно оцього листа, про який ми зараз поговоримо, але спочатку заява ж. І головне питання, яке хвилює всіх, що буде з українським кордоном на Донбасі? Хто і як буде його контролювати під час виборів? Тому що вибори без повним нашим контролем над нашим кордоном – це не вибори, а профанація. Я сподіваюся, це розуміють всі, я сподіваюся, це розуміє президент. Ми вимагаємо від президента чітких і однозначних відповідей про те, яким чином українська команда відстоюватиме інтереси України на зустрічі нормандської четвірки. Прохання, передайте Славку, що знімати себе не треба вертикально, треба горизонтально. Ну, для телебачення це краще. Дякую, прийняв обов'язково. Так, а тепер оця реакція. Ну, сьогодні Зеленський все ж пояснив уже, так? Ніби. Так. Тебе влаштовує пояснення? Я відверто скажу, я не встигла дослухати його до кінця. Зрозуміло, що він знову апелює до того, що безпека спочатку, обговорення все закону, все буде відбудеться суспільством. І я йому раджу, чесно кажучи, якщо маю право йому радити, нехай він поставиться це на соціологію, хай його всі помічники це все пропрацюють, і він сам зрозуміє червоні лінії, які він просто навіть не висовує на обговорення для суспільства. Тому що я думаю, що повернення, зокрема, як його колеги в парламенті, чи його партія в парламенті говорить, зокрема, наш голова комітету Богдан Яременко, який вказує на те, що погоджуватись на особливий статус, зокрема, і в контексті народної міліції, далі амністії, мови і так далі, він не хоче, не готовий і так далі, і так далі.
що начебто мало би дати пас, зрозуміти, що таких речей не буде. Тоді питання, що ж ми тоді туди закладемо. Але повертаючись взагалі назад, і взагалі залазячи всю цю історію і коментуючи, мені дуже прикро, що ні 14-му, ні 15-му, ні подалі не було чітких визначень, що насправді прописано і які дефініції вони закладалися від початку, зокрема, цей особливий статус. Тому що якщо особливий статус – це там, автономія для росіян, для нас це може бути умовно форма децентралізації, яку ми зараз успішно чи не успішно проходимо. Ти читала цей лист? Так. Кучми, який Зайдіку написав? Так, який був опублікований фактично через 2 доби, якщо через півтори після заяви. І що? Оцінка? Вибачте, що в мене таке примітивне питання. І що? Ну, що може бути і що? Тобто для людини з боку, через які не пояснювали всі тонкощі цих зобов'язань останніх подій, це, недаремно кажуть, формула Штайнмайєра Путіна. Ми підіграли, ми ще більше спростили мінські домовленості і знову заговорили про особливий статус, про який ніхто не має зеленого поняття, в якій формі це повинно бути. Ну, нічого. Розумієш, в чому історія? Позиція президента сьогодні така. Ми це підписали, тому що, значить, це відкривало нам ворота, там, чи шлях до нормандського формату. Тільки він в жовтні вже не відбудеться, сказав Путін. Каже, в мене, пацани, в мене врем'я нема, часів нема, і взагалі я спішу. Тобто немає часу в графіку, насправді. Отака офіційна заява. Ну, власне, в тому питанні, як ж можна вірити тоді на слово, чи на який тоді був обмін цих речей, що ми це зробили? Насправді, це ж питання, думаю, в тебе і в багатьох з нас виникало, коли наші хлопці, слава Богу, повернулися додому. Тобто, що стоїть за цим всім? Це ж ніколи росіяни не візьмуть просто занадто просту ціну за це. Росіяни взагалі, вірити їм якось і сенсу немає, тому що це ворог. Я просто погано розумію, та? Але і сьогодні Зеленський говорив у зверненні про те, що там зради немає, там то все, що приписують ніби протестувальники на вулицях, цього немає. Що відбудеться, коли відбудеться, не визначено, і треба було ухвалити, підписати лист, кожен підписав окремий лист. Тобто Зайдік колекціонував ці листи. І от відбулося те, що відбулося. Я чула коментар пана Горбуліна, який, власне, згадував в тому числі про як ця формула відбулася, як це відбулося на переговорах. І коли ми говоримо, зокрема, про Мінськ, ми знову ж повертаємося на більш-менш якусь безпеку, а потім сектор, який стосується виборів і те, що сказав Штайнмайєр. І коли він це сказав, це було там в усній формі, в дискусії, от він, мовляв, взяв і раптово опустив. І це всі ніби пропустили, і там далі якась відбувалася розмова, за це вхопилися росіяни і далі почали качати цю історію. Знову ж, я не можу зрозуміти масових речей, але, зокрема, там, коли йде мова з ОБСЄ, які мають визнати вибори, що це все законна історія пройшла на тимчасово окупованих територіях, хочу побачити їхні вирази обличчя, які туди поїдуть, чим не буде страшно, як туди поїдуть наші, мовчу про партії, журналісти і все решта, це взагалі жах. Скільки треба людей має бути вбито, чи що має статися, щоб ОБСЄ сказали, що там не відбулися чесні вибори. Мало того, вони скажуть, що вони відбулися, питання далі місцевих виборів. Після місцевих виборів парламентські вибори. І ми виходимо, що ми заводимо ще там енну кількість мажоритарників, якщо це буде мажоритарники, або представників тих областей навіть в списки. Ми знаємо, хто їх візьме задоволенням в список. Опоблоки, платформа, наші відкриті ворота. Ми заведемо ще одну відверту 5-ту, 6-ту, 7-му колону в законодавчий орган. І далі пішло-поїхало. Прекрасно. Є дзвіночок. Добрий вечір. Алло, якщо ви є. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть. Називайтеся, звідки ви? Я хотів звернутися до пана Романа, або пані Соломії, хай відповість на це питання. От я постійно зараз останнім часом слухаю, що президент Порошенко погодився на формулу Штайнмайєра, тому що він такий недосвідчений, що він просто не розуміє, що це. І великі такі політики, навіть чують Агнетовка, що вона каже, перед тим дивився. Але мені здається, що вони всі помиляються. Що пан Зеленський, він наоборот дуже досвідчений, дуже професійно працює. У мене така думка є, що він просто знає, що він робить. Він просто здає інтереси України. І він це робить свідомо, а не просто недосвідчений. Я так думаю, що він ще з часів КВН, ще не треба забувати, як він ще Маслякова
працював. Він тоді що робив? Він Україну тільки обсміював, опльовував і, вибачте, і тільки ти не займався. В нього душі України нема. І він може, що навіть і агентик певних спецслужб. Хтось треба і про те подумати навіть. Що ніхто того на це не зважає, що він робить професійно свою справу. Я отак вважаю. Це репліка, це питання там немає. Єдине, що можу сказати, мені здається, що він це таке говорильне, але що президент може взяти своєю асиметричністю у відповідях, підходах і баченнях. Але ця асиметричність рано чи пізно шубовсне в воду, це раз. І друге, для мене зовсім незрозумілий пул людей, які для нього формують бачення. По-перше, ми взагалі мало розуміємо, хто їм це формує. Друге, я не вірю, що постаті Пристайка, Кулеби, міністра, віце-прем'єра, вони не є проукраїнськими чи продержавними, але для мене цікавить роль пана Єрмака, який просто прийшов, умовно, не з дипломатичного сектору, не міжнародного, і на сьогодні він відіграє ось раптом, як кажуть, як називають, роль доволі сильно впливову і близьку до нього. Справа в тому, що треба керуватися, напевно, певними фактами. Там ця конспірологія, що Зеленський – це агент якийсь, і професійно здає Україну, я так зрозумів репліку нашого глядача. Але почитайте уважно біографію пана Зайдіка. Це представник ОБСЄ. Він дуже тривалий час працював в російських фірмах в Росії. І ми можемо собі припустити, що він мав контакти із спецслужбами російськими. І, в принципі, ти знаєш прекрасно, що про ОБСЄ говорять про цю моніторингову місію, яка впритул не бачить російських військових на Донбасі. Тому я правильно сказала, що ж має статися, що вони це побачили. Тобто це мають сидіти всі, я сьогодні навіть думала, це мають в кущах з дулами видні бути смерчі, урагани, гради, піони, точки У, щоб вони це побачили. Бо скільки людей має полягти, щоб вони зафіксували, що там щось не так відбулося. Ну і ще один факт є, це те, що в 16-му році, Порошенко хоч і заперечує, але в 16-му році він сам озвучив формулу Штайнмаєра, і це словосполучення було в його лексиконі, він спирався, що от розроблена така формула Штайнмаєра. І тому Насправді, будемо зверті, ні один, ні інший не комунікував в достатньо правильній мірі. Просто того була можливість стримувати, і це теж думаю, що має можливість, бо в нього 250 людей в Раді, теж стримувати натиск і це бунтування. Але тут так не пройде, тому що вже гарне питання, чому? Чи це суспільство підросло, чи це опозиція, яка це буде брати на прапор і йому опонувати. Але цього разу намалювання очей не відбудеться. Як би тут все зібрати докупи, Давайте послухаємо тоді точку зору. Богдан Єременко, це ж дипломат, працював в Туреччині під час Майдану, зробив заяву, став на бік Євромайдану, тобто Революції Гідності. За це він там дістав наганяй в Міністерстві закордонних справ. Але тепер він що говорить, теж пряма мова. Хочу відповісти своїм колегам з фракції «Голос» і «Європейська солідарність», які вимагають чи то звіту про ситуацію на переговорах з Росією, чи то визначення директив для президента України, як вести ці переговори. Я не іронізую, а справді не розумію суті вимог колег. Адже керівники усіх фракцій отримали вичерпні пояснення президента щодо формули Штайнмаєра. І як виглядало, з заяв більшості з них сприйняли їх. Але, схоже, не змогли переконати свої фракції. Буває. Тепер народ України доручив президенту Зеленському реалізувати свою програму. І президент Зеленський не приховував, що шукатиме миру. Не капітуляції, яку двічі у вигляді мінських домовленостей підписали до нього, а домовленості, яка дозволить зупинити вбивства, по-перше, та повернути окуповані ОРДЛО до складу України, по-друге. І він має повне право обирати тактику і стратегію ведення переговорів. І публічне оголошення цієї тактики та стратегії не завжди корисне. Притомне ж пояснення ніби. Абсолютно. Але це дуже комфортне пояснення. Тобто вдати, що не розумієш, що вимагали. Вимагали просто про те, що президент прийшов і пояснив, що насправді відбулося. Ще раз, чому депутати повинні з Фейсбуку, соцмереж вишукувати пояснення, що відбулося. І 11-хвилинна, відверто слабкий брифінг
якщо там ви називаєте журналіста його це брифінгом, Ні. ще щось може пояснювати. Я навіть не хочу ні стібатись, ні якісь робити історії про те, що він спішить до дітей, все решта. Боже, просто стань і внятно поясни від точки А в точки Б, якщо ти пообіцяв, що ти говориш з народом. Внятно прийди, і це нормально прийти до депутатів в парламент і внятно пояснити, тому що у нас парламентсько-президентська республіка. І це нормально, що в парламент, який формує, зокрема, засади зовнішньої політики, і там чи допомагає, чи бере участь в формуванні. Прийти пояснити, тож була ж історія, Службу безпеки представляв, уряд представляв, все інше робив, ну тут що? Сміливості забракло? Не знаю тут що. І сьогоднішня, вибач, переб'ю, будь ласка, сьогоднішня заява... я готовий слухати якраз. Так. Сьогоднішня заява ж була показником того, що знову ж Раздус дійшов, і він знову вийшов. Ну, говорити. Тобто ви зрозумієте, що не зайшло попередні 2 дні? І якісь двіжники якісь ідуть, що люди не просто так на день виходять, ще раз, прості люди, не пархоботи. Послухайте, зараз про це теж поговоримо. Насправді це... Розумієш, він президент і це його відповідальність. У нас можуть виникати до нього зауваження, претензії, як у виборців, скажімо, які його, можливо, навіть і не обирали або обирали. Та у вас, як народних депутатів, і парламент. І тут якраз цікава історія, я чому кажу, що голос ваш не чути. От вчора з паном Чигозом говорив, кажу, вам треба стукати у двері, не чекати, що він до вас вийде. Не навчений так. Якщо президент дає інтерв'ю актору з серіалу «Слуга народу», який грав там прем'єр-міністра, не журналісту, а актору, то для журналістів це погана історія насправді. Тобто, а для публіки, вам згодовують чергову серію «Слуги народу». Як поводиться прес-секретар президента? Як дика тварина. І сьогодні дарували журналісти намордник, повідок і ошейник, щоб президент впорався з прес-секретаркою. Тут немає ніяких таких от речей, просто ми можемо лише звертати увагу і попереджати, що може бути бобо, тобто реакція. І тут якраз про ці акції протесту говорити, які збираються, там різні люди приходять. Абсолютно. Деякі викликають питання, що ви там робите. Так. Тобто я слухаю тих, хто був на фронті, приходять. Це є ознакою чого? Тому що, і чи це є прояв опозиції, тому що, будемо відвертими, політична сила Порошенка в цьому зацікавлена, і вони там з'явилися. Олексій Гончаренко, державник. Мій колега. А? Мій колега, так. Державник. Я навмисно. Я зараз борди не буду пригадувати в Одесі про російську мову. І папа, і тато в нього Костусів. Просто не системна така робота, як опозиції, або якщо ви назвалися опозицією, я зараз говорю про європейську солідарність, скажімо, сьогоднішній випадок, коли Ірина Геращенко кинулася захищати Жана Беленюка, якого Ліза Богуцька там написала в Фейсбуці, що от наш чорношкірий, депутат виступає. Іра Геращенко так пішла захищати Жана Беленюка, що він вийшов на трибуну і сказав, що в принципі він не образився, все нормально і все. Це не опозиційність. Тобто опозиційність – це контроль. Я так правильно розумію? Де ваш контроль? І що відбувається на вулицях акції протесту? Як ти для себе це трактуєш? Чи вони скінчаться, чи далі буде... Я думаю, що вулиці цього відеозвернення сьогодні не буде достатньо. Це раз. 2. Вони ж запланували вже якусь серію заходів по Україні, зокрема. І регіони помаленьку, але вони ввечері теж повиходили вчора. Спокійно, без якихось там напрягів, почалися збори обласних рад. І дуже буде символічно подивитися мапу, які обласні ради зібралися, чи міські ради, що вони заявили. Львів вийшов, Франківськ виходить, там Рівне сьогодні не зібралося, обласна, а завтра може збиратися міська. І так далі, хвиля. Як на мене, це просто підняття флагштоків, що зупинись, вийди, поясни, скажи. Бо він сам себе ж закопує в яму, бо ця сила сама себе закопує в яму. Ви не пояснили, ви сказали, що ми протрактували, що це капітуляція і вперед. Дуже правильне питання про контроль. Я теж з цим занепокоєна. Мені здавалося, що це моя особиста позиція, що це мала бути радикальніша, ще раз наголошую, історія.
І якщо це не ми, то хоча ми і не опозиція, але значить ЄС мав далі. І головне конструктивно і контроль. Я на цьому підкреслюю, тому що дивно виглядає, коли Порошенко виходить і говорить, немає ніякої формули Штайнмаєра. Відео є на вашій сторінці політичної сили «Європейська солідарність», де він в 16-му році говорить, що ось вам формула Штайнмаєра. Одна і та сама людина. Ну, цікаво, що там тиждень, два-три артикулювали, що формули Штайнмаєра як такої не існує, вона існує в усній формі, не на папері, і ніхто не Що ж, не на папері може... вона є. Кучма підписав. Хто такий Кучма? Вже є. Це гарне питання. Це ще одне питання, яке треба задати президенту. Це як до члена комітету з міжнародних справ. Ви знаєте, ми намагаємося зібрати не просто комітет, щоб нам хтось щось пояснив. У нас іде боротьба за таке право. І думаю, що наш ж голова і колеги все ж таки почують і зрозуміють, що парламент і депутати в комітеті – це теж люди. А наразі в нас тут дуже різнобіжна позиція. Але я хочу ще раз таки, хочу почути, що хто такий Кучма, це раз, і який не має права там підписувати. І два, я хочу почути, хто такий пан Єрмак, і який участь бере в формуванні зовнішньої політики перед президентом. Я не знаю, це питання до президента. Ні, ми чекаємо. Ми, по-перше, ми місяць не чули уряд, почнемо з того. Завтра ми будемо слухати презентацію програми «Дію уряду». Можливо, до пана Пристайка все ж таки ми зможемо достукатися, добитися, тому що коли він був 2 тижні назад у нашому спільному засіданні 2 комітетів з реінтеграції наших, крім тихенької фрази, що ми погодилися, але далі, що за цим стоїть, ніхто і не зрозумів. Уряд зробив презентацію Мінцифри. От була буквально на тижні. Що за скепсис? Молодці, це прекрасно. Вони ж, ще раз, ми ж хочемо просто нормальне спілкування і пояснення. От можна це, з цифрами на пальцях пояснити. 2 плюс 2 – 4. Сьогодні це звернення Зеленського вже крутили, я не знаю скільки разів в ефірі АТР. Хочеш послухати? Так, задоволення. Хочеш? Задоволення. Це команда до випускової групи. Зараз нам, якщо... Він ввечері ж вийшов, з заявою? Так, під вечір. Так, під вечір, так. Давайте розберемось, що це за формула. Чи передбачає вона, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу? Ні. Чи передбачає вона, що вибори на Донбасі пройдуть завтра і під дулом кулеметів? Ні. Ця формула каже лише одне – коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу. А саме після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ про те, що вибори відбулись відповідно до міжнародних демократичних стандартів. Це не повністю заява, це вже скорочено. Питання просто, за яких умов ці вибори можуть відбутися. То ми сказали вже 20... Я, Z, але у нас алфавіт перед тим не написаний. Ти розумієш, що формулу ніби придумав Штайнмаєр? Ніби придумав. Ніби. Я думаю, що записали, передали. Формула, так, Штайнмаєр. Окей, у нас є дзвінок. Добрий вечір. Алло. Так, говоріть. Так. Алло, добрий вечір. Пане Романе? Так. Алло. Говоріть, ми вас слухаємо з Соломією уважно. Пане Романе, я з задоволенням дивлюся вашу передачу. З задоволенням. Що хочу вам сказати? Ахметов так дуже багато допомагає. То що не доручити йому цю Луганськ, той Донецьк, не доручити його поставити мером міста. Розумієте? І то я впевнена, що відразу все припиниться. І ніяк не давати статус. А чим вони краще від нас, мені скажіть? Це кажуть про Ахметова. Ми маємо бути єдина Україна, ніяких статусів. Треба не брати ніякі збори не робити. Як вас звати і звідки ви, скажіть? От як вас звати і звідки ви? Галина, я Львів. З Львова? Так, з Львова. Я не раз хочу, ви знаєте... Алло. Так, ми слухаємо. Пане Романе, отака ситуація. Я вважаю, що ніяких зборів не треба. Тобто, перевибори, вони вже відтепер диктують, що вони не будуть робити. Почули. Їх треба так розчинити там, щоб вони, знаєте, щоб вони годилися з нами, що ми їм будемо... Почули. Про Ахметова ви запитали, Соломія? Я хочу, щоб гість все ж таки коментував, не я. Причому тут я? Що Ахметова туди треба відправити? Я вражена таким запитанням, пропозицією з Львова.
А мером міста, я ж треба було запитати, напевно, якого міста мало б Ну, може, бути. мали на увазі Донецьк. Стадіон так стадіон, там є стадіон Шахтар. Тобто мені цікавить питання, Ахметов у нас голуб миру і далеко не причина, чому ця вся історія почалася на Сході. Ну, тобто, якщо ми сьогодні, якщо пані хоче почути про перерозподіл ринку і хто кого затискає, ну мені не шкода абсолютно. Ми тоді скотилися на таку якусь низьку вже історію, просто щоб купити хліб і нас ніхто не чіпав, і барахтаємося реально в владі декількох людей, які нас мають просто як фізичну власність. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що тут, як можна відреагувати адекватно. Я не розчув, як звати глядачку. Хочу нагадати просто, я факти люблю так наводити і говорити, як що відбувається. Ахметов вів переговори вночі, є звуковий запис, я точно знаю, ми його транслювали тоді на громадському телебаченні, коли він виходив до протестувальників, ніби до сепаратистів, і вів розмови з ними, переговори, щоб це все діло нібито припинити, і в нього нічого не вийшло. Ну, може, не було бажання, в принципі, я не знаю. А потім призначили головою обласної державної адміністрації Таруту. І теж нічого не вийшло, він там з священниками зустрічався. До речі, я тут Що? дуже дивно, що в нього не вийшло в Тарути, як голови військово-цивільної адміністрації. Ти ж знаєш, що тоді сміявся з нього Коломойський, сказав, Всі сміялись то. пагуді, що. Всі сміялись то. Та, Я розумію, що він беріг свій, напевно, палац в Маріуполі, але дуже дивно і дуже шкода, що в нього не вийшло. В нього як в одного з перших, він очільників, якого призначив. Ну, він тепер в парламенті ж теж в Батьківщині Тарута. Так. Дивись, є оцей весь процес, так звана формула Штайнмаєра, є Мінськ, який, між іншим, започаткував Порошенко, тобто попередник Зеленського. Це ж не Зеленський придумав Мінськ і формулу Штайнмаєра. Тобто це вже було. І ти от ставиш питання, а що робити, які вибори і так далі. Окей, я приймаю. В мене теж такі питання. Які вибори можна проводити на території, де потрібно працювати над, я не знаю, як це сформулювати, можливо, суспільними трансформаціями та адаптацією цих людей, які вже 5 років відірвані від України, до українських реалій. Ну це ж... Я хочу сказати, що я не розумію, що ми робили 5 років насправді, і чому ми не напрацьовували цю формулу. Скажи, давай так, от у партії «Голос» є якась позиція стосовно того, як повертати Донбас і Крим? Якась тактика, якась стратегія, розуміння, що треба зробити? Ми розуміємо, перше, що Крим треба повертати на площадку всюди, де тільки можна, для того, щоб піднімати питання по Криму. Тому що за 5 років, і 2014 року вона зійшла взагалі на ніц з усіх можливих майданчиків виговорень. Мало того, мені дивно, чому по Криму не зробили подібну історію. Умовно, там, ну нехай Мінська, погана, не погана, але чому ніде немає переговорної площадки ні з ким, ну, зокрема, з партнерами, Штатами, та, зокрема, на жаль, з сусідами. А давайте вернемося знову черговий раз до Будапештського меморандуму і так далі. Обіцяли це зробити, не роблять? Ну, і не робили 5 років. Але Зеленський обіцяв, між іншим. Ну, давайте запитаємо, це буде ще одне питання в списку. Ну, не буде, точно буде. У вас є бачення? Я відверто скажу, ми працюємо над цим баченням, наразі його готового немає. Мало того, як для мене, як для волонтерки, яка таку прозі від'їздила на Схід, і вже так дуже близько і сенситивно сприймаються всі речі, я навіть не розумію до кінця, не те, що хто має напрацювати це бачення, а на які поступки підуть люди, які вже вражені війною. Це сім'ї військових, сім'ї загиблих, сім'ї волонтерів. Для них це все буде дуже чутлива річ. Мало того, для тих людей, які мають туди повернутися, якось жити в своїх квартирах, а в сусідніх квартирах мають жити зрадники, які їх здавали. Мені шкода, що 5 років всі ті кошти, які були виділялися для Донецької, Луганської ВЦА, фактично жодного разу не були використані до кінця. Відповідно, той рай, який мали побудувати як з моделлю Грузії, показати кращу інфраструктуру, кращі садочки, кращу дорогу, елементарні речі, цього не було зроблено. Тому в які реалії їх повертати? В тому, що було 5 років назад, тільки все половину чого вже трансформовано через військові дії, через війну? Ну, у нас є
хороші приклади суспільної трансформації там в містах на Сході, насправді, якщо брати там, не знаю, той самий Краматорськ, Маріуполь, Слов'янськ, ну, правда, там деякі речі відбулися. Я ж теж Так, це Донецька область. От мене цікавить, зокрема, тут Луганська область. Луганська область була забута на 5 років теж всіма. І де відверто люди кажуть про те, що ОБСЄшники бачать частіше, ніж людей з Києва. Куди не поїхали жодний представник керівництва партій, жодної з присутніх в парламенті, куди не приїжджав ані глава уряду, ані міністерства, і так далі, і так далі. Ну, і президент в тому числі. Питання. Вони кажуть, що ви про нас забули, ви нас ні за кого не маєте. Ми для вас апендицит у 800 тисяч людей, ну, мабуть, 700 уже, та? Мало того, звідки люди виїжджають не в Україну працювати, там далі вглиб в Україну, а в Російську Федерацію працювати і вчитися. Що цим людям, бідолахам, казати? Що ми про вас забули, ви нам не потрібні, тому що транзит пішов на Росію, нам а заблокована дорога, і цього більше немає. Чому в Сєвєродонецьк з Маріуполя доїхати треба більше, ніж летіти в інший куток світу? Це теж правда. Ну, треба віддати належне лідеру вашої партії, що він почав свій світовий тур з Маріуполя свого часу, коли він ще не був політиком і народним депутатом, не балотувався. Тим часом у нас є дзвіночок на Viber. Добрий вечір, називайтеся. І ваше питання. Добрий вечір. Гості в студії. Мене звати Максим. Живу у Польщі вже по 4 роки. Хотів би запитати у вас, Романе, як людину, яка переживає за власну країну, за нашу країну. Яка ваша думка, де Україна буде через 5 років? І чи є хоча б якісь шанси для людей, котрі виїхали в свій час за кордон, повертатися в країну, яка буде не схожою на серіал, де ніби герої всі реальні, ми їх всі довго знаємо, багато років, але те, що вони роблять, і результати їхньої роботи вже в якийсь час на їхніх посадах не дає нам позитиву і перспектив бачити того, що варто повертатися і будувати свою країну, тому що те, що сьогодні відбувається, це просто дорога в нікуди. І який ви бачите кінець політичний для цього збіговиська під назвиськом зе і особисто для Зеленського? Дякую. Гірка правда, ну що? Дуже гірка правда. Але я, чесно кажучи, доволі категорично в всіх моментах про еміграцію українців, робочу еміграцію. Бо для тих, хто має практичні професії, ну, давайте будемо відверті, що у нас є що робити, і у нас проблема знайти людей, які гарно фахово роблять від будівельної роботи там, до будь-якої іншої. Там платять більше? Ну, ні. І колись було прекрасне дослідження, зокрема, по збору ягід врожайництва в Україні і в Польщі. Далеко це не відповідає дійсності. Тому в мене питання, а чому для нас чужий злотий дорожчий за українською гривню? Якщо вони потім сюди присилаються, мало того, там ж з'їдається, проїдається, проживається, а сюди ми вкладаємо в що? В нерухомість. Та? Це ж було дослідження. В що вкладають українці? Не в розвиток. Тому я тут доволі категорично. У нас є 637 квадратних тисяч кілометрів. Є поле для роботи, було б бажання тут робити і створювати щось. Я не... Тут якраз питання до українців, які йдуть на цю дрібну, маленьку еміграцію. Щодо 5 років, я все ж таки маю надію, що по Сходу у нас буде зрозумілий статус тимчасово окупованих територій. Чи це буде заморожена конфлікт, де, напевно, вже не будуть стріляти, чи це буде тяготіти історія до Придністров'я, і куди ми з усім цим дійдемо. Ну і де на шальках терезів і на нашій ваговій політиці залишиться Крим. Але мало того, я думаю, що нам ще буде цікаво спостерігати з Одеською областю, Закарпатською областю, Чернівецькою областю, Поліссям і так далі. І як це буде Україна вести з боку поруч нас, з їхніми стосовно Криму, між іншим, керівник фракції «Слуга народу» Арахамія своє бачення озвучив. Чоловічки зелені, да? А зараз вже просто кажуть, це російська територія. Вони ж так кажуть. Тобто фактично в них немає шансів якось там віляти. Нам треба їх, санкції є, треба посилювати санкції кожного разу, поки вони не скажуть, це економічний шлях. Політичний шлях, я вважаю, це треба дочекатись, коли в Росії зміниться керівництво. От такий сценарій Арахамія малює. Ну, це не сценарій. А що це? Це плин часу.
Ну, це китайська така тактика. Сісти і чекати, поки пропливуть вороги, значить, по річці. Мене цікавить питання про санкції. Ви думаєте, що вони там вічні? А наші санкції? Ні, не вічні. Ну так вони взагалі вже, по-моєму, от вже на цьому крапка. Бо, мабуть, французи з німцями вже так втомилися від нас з цією нашою війною, що просто віддайте нам спокій, підпишіть будь-яку формулу і вже просто дійдіть з нашого порядку денного. Дайте нам нормально добудовувати Nord Stream 2, Північний потік, дайте нам нормально торгувати, на цьому закінчиться вся історія. Слухайте, ну нікому, крім Криму, нікому, крім Криму і нас самих це не потрібно. Чому ми звикли в когось вічно просити перекладати щось на інші плечі? Тому це не сценарій, це вибачте, Бог зна що. Добре, зараз повернемося до цієї теми, поки є новий дзвіночок. Добрий вечір, називайтеся і питання. Алло. Да. Так, говоріть. Город Скадовск, Херсонская область. Говоріть. Ми вас... Сергей звонит. Хочу к Роману обратиться. Не зрозуміло, що там. Кажуть... О, я слышу вас. О. Город Скадовск, Херсонская область. Вы как думаете, на ваш взгляд, насчет Крыма и насчет Донбасса? Я с вами у меня мнение с вами не сопоставляется. Вот. Я нічого не розумію, чесно. Просто нічого. Якщо там Назар, редактор, зрозумів питання, може напишеш мені. Бо я... Насчет Зеленского я согласен с ним. Конкретный вопрос там состоялся. А у вас нет конкретики. Вот вы мне объясните, какая конкретика у вас есть? Дякую вам за... Це до тебе питання, і це моє. Конкретика именно. Насчет Донбасса, насчет Крыма. Конкретика. Дякую. Яка, от ти сидиш, говориш, там нема, там ти Арахамі кажеш, ну що це за стратегія? Ти сказав, що ви розробляєте. І мене теж цікавить, коли можна побачити вашу конкретику, ваші конкретні пропозиції. Вашу позицію стосовно Мінська. Він потрібен чи не потрібен? Що це за формат, мінський формат? Поясніть мені. Ви, комітет Верховної Ради. Ясно річ, що ви не МЗС. Де це, з якого це створено, на чому воно базується? І яка у вас є стратегія, конкретика? От я тут з глядачем згоден. Щодо комітету, я хочу почути спочатку позицію і конкретику від президента. Хитра позиція. Ну, стоп, але це а у вас яка позиція вже є? Коли ви презентуєте? Ні, ще немає. Прямо скажу. Ну, не буду ходити довкола. Але я би хотіла, це буде моя особиста пропозиція до всіх тих людей, які хочуть творити чи творять зміни останні 5 років, які стосуються Криму, Донецької, Луганської області, зібратися на цілий день. Я не говорю лише про громадське середовище. Я хочу відійти від цих моментів до тих, хто в тому числі приймав рішення чи приймає рішення, і зрозуміти, що нам варто просити на міжнародному рівні, що ми можемо на національному, і як ми можемо це імплементувати на локальному. Бо, як на мене, я теж людина, яка мала відношення до Сходу, я не можу відповісти, що ми 5 років докупи зліпили. Крім міст, я не розумію. Якщо ти можеш пояснити, поясни мені, що таке Мінськ? Що це? Що це за переговори? Хто ці люди, які туди приїжджають? Там уже в керівники помінялися цих сепаратистів, тому що вони один одного там не дуже люблять. І поки в банці той Трапезніков поїхав в Елісту. Там до нього мешканці Калмикії вже зверталися українською мовою. Кажуть, ви там гнобили українців, приїхали тут гнобити тепер калмиків. Це теж є. Там теж є громадський протест. Розумієш? Але що це? Що з цим робити? Я сьогодні записав свій влог, там, Рибки Холодницького, де в мене є бачення. Радикальніше? Переформатовувати? Шукати інший формат? Озвучити тут, що? Так. Треба війну назвати війною і сказати всьому світу свою позицію, не чекати, що це зробить ООН, що там побачить ОБСЄ в лупу, а сказати, що є напад Росії на Україну. Не оголошена війна Росією, але це війна. І все. Далі вже регламент, все далі є. Ніякі Мінські, ніякі Сайдіки, ніякі листи, ніякі Кучми не з'являються в цих розкладах. Тому що це державна безпека. І це країна в стані війни. А далі міняється економіка стосовно цього, безпековий фактор. Все запускається. Так. А тут у нас щось гібридне.
Ми боїмося сказати, що це війна, і парламент теж цього не робить. Попередній не робив, президент не Але робив, попередній і сказав цей не про робив. збройну агресію Російської Федерації щодо Ну що України. таке Вони це агресія? так- Війна, це ну агресія. так назвали. Крим анексований. Це вони, от Арахамія тут має рацію, говорить, що вони ж визнають, що це вже не зелені чоловічки, що це їхній. От ми забрали. Цього достатньо вже. І не з'ясовувати, їх там нет, так би мовити, на Донбасі. Вже, це навіть вже можна не з з'ясовувати. форм радикального, як на мене, вірного підходу. Бачите, Знову тобі ж особиста позиція. Вірного підходу про те, що лайфхаки тобі дару. Мінськ це був ситуативний якийсь сходняк, який не мав юридичного статусу, з документами, які Досі несуть немає. юридичні. І досі немає. З точки зору міжнародного права. Абсолютно вірно. Тому питання до тих, хто буде приймати рішення, чи це все закривати і починати нову історію, якусь іншу, з війною, названою війною, тоді далі це зовсім інший формат. Або, якщо не захоче піти м'якшим сценарієм, далі штовхати якісь, не знаю, безпекові моменти знову, які мають бути Ти хочеш безпека провести спочатку. цей брейнстормінг, так? Тобто це називається стратегічна сесія на цілий день, це зазвичай забирає більше часу. Ну просто це нормальні, як на мене, це нормальні речі. Можливо, їх збирали 100-500, але ж немає публічного державного розуміння, що далі. Ми ж ніхто не може внятно відповісти, докупи зліпити, що далі, яка безпечна інтеграція чи реінтеграція повинна відбутися з населенням. Це взагалі найважливіше питання. Що з населенням? Найважливіше, та 5 років. Я хочу, Крим 5 років анексований. За 5 років виросли діти, які народилися тоді під час анексії. Що вони чують, діти, 5-річні? Вони просто чують, вони вчаться, вони здобувають освіту, вони отримують дипломи. В Донецьку те саме відбувається. Те саме, абсолютно. Дипломи, які не визнаються ніде, крім ЛНР, ДНР. Як ти бачиш повернення людей, якщо в тебе є таке бачення? Якщо раптом Крим нам повернуть, території і Донецьку, і Луганську область окуповані, повернуть, сказали, на, це ваше, забирайте, от. Ну, по-перше, мені дуже хотілося б, щоб це не мова про амністію, це мова про людей, які мали відношення до бойових дій. Вони б не мали відношення до цивільного населення, яке сьогодні проживає не відношення і доступу до цивільного населення, яке сьогодні просто проживає на території тимчасово окупованій. Далі, як розмежувати тих, хто втратив на війні чи на сході своїх людей, які повертаються в домівки, який буде в них діалог, ну це неймовірно важко. Чи це будуть одні школи, чи це будуть одні заклади, яка має бути просвітницька масова кампанія. Але я боюсь інше, що би ми не придумали, не працювали, не запропонували, в нас завжди ж проблема з імплементацією. Це ж така махіна людей повинна працювати на Сході, щоб якось не дати і в Криму нових сутичок і нових збройних помст, сімейних, слід враховувати, що, скажімо, ці регіони, вони десь тотожні в своїй агресивності з руським міром. Це ж ніколи там не було більшість населення, яка підтримувала, але меншість, вона була досить агресивно налаштована, що в Донецьку, що в Луганську, що в Криму. Давайте будемо відверті. Україна палець у палець вдарила для того, щоб там була гарно сформована проукраїнська більшість або просто українська частина людей. Ні. Ми пожираємо плоди того, що ми посіяли. Я почув. Теж гірка правда. Добрий вечір, дзвіночок. Алло. Алло. Так. Добрий день. Добрий, говоріть. Я переселенка в Донецьку. Мене звуть пані Тамара, але я вибачаюся, буду розмовляти російською мовою, бо не дуже гарно розмовляю ще українською. Ви прекрасно говорите українською. Я франківську. І у мене питання до Соломії Бобровської. Розумієте, я перехожу на російську. Понимаете, мы уже пострадали от того, что наше государство не смогло нам предоставить безопасность. То есть мы вынуждены были покинуть свои дома и переехали. И, так сказать, живем в совсем другом месте, без друзей, без родных. В настоящий момент решается вопрос о том, чтобы Донецк оставить под властью, так сказать, ДНР и ЛНР. Так сказать, их органов управления. Скажите, пожалуйста, вот мы поверим нашему государству, приедем, вернемся в Донецк. И скажите, пожалуйста, кто нам обеспечит и кто у нас может для государства гарантировать безопасность?
что я смогу действительно добровольно проголосовать на этих выборах. Кто мне обеспечит безопасность, что я свободно буду жить в своем доме, что я не пострадаю, то есть я не окажусь на каком-то подвале и так далее. Потому что ко мне в настоящий момент приезжают в гости с Донецка, люди боятся даже во Франковске говорить, так сказать, и, так сказать, свое собственное мнение, понимаете? То есть люди живут там со страхом. Почули вас. И, честно говоря, с каждым годом становится все... Я понимаю, что эти люди все дальше и дальше от Украины. Почули позицію вашу. Почули, тепер відповідь. Ну, тут про те і мова, що ніяка формула чи особливий статус не може бути без безпекового компоненту. Тільки кордон під Держприкордонслужбою, тільки наші українські військові, тільки виведення, повне не розведення, а виведення військ і так далі. І про це може бути мова, що зі сторони іншої держави не може бути агресії і може бути забезпечена безпека для наших громадян. Питання, як убезпечити від соціальних зривів і от таких от домашніх проявів, ну, оце виклик. Це один виклик зовнішній, а це буде внутрішній для нас всіх. І коли ти запитуєш, зокрема, про програми, що треба робити, це має бути ціла комплексна історія, починаючи від інфраструктури, освіти, енергетики, компонентів психологічної реабілітації, розмов і так далі, роботи величезної служби безпеки і так далі. Це ціла комплексна політика. Ну, поліція, я маю на увазі безпека. Ну, в першу чергу. Громадян. Ну, слухай, ну тут не все так безнадійно, я б тут не розподіляв би такого песимізму. Насправді у нас є досвід. Маріуполь, там звільнення Краматорська, Слов'янська. Є міста звільнені там, але де... вони не були так довго під окупацією. Тобто вони вскрилися тих, хто зраджував, люди показали свій колір, але це тривало, будемо відверті, півмісяця, місяць, десь більше, десь менше, але це не 5 років. Це не нове покоління, яке дійсно виростає. І це не люди, які отримують дипломи університетів. Ну, а як ти собі уявляєш відмовитися? Все, Крим, значить, не вертайте. Ми не знаємо, що з цими людьми робити. Ні, абсолютно ні. Кримські татари, мене переконують кримські татари, що Чигос вчора говорив, заходиш в кожну хату кримських татар, вони кажуть, це окупанти. Тобто вони їх вимушено толерують, тому що це загроза життю насправді. Тобто і кримські татари якраз зазнають утисків, і скільки вже просто вбито. Ні, в жодному разі. Я говорю про комплексний підхід і комплексну політику, яка має стосуватися тимчасово окупованих територій. Крапка. Питання, чому ніхто не напрацював, чому ніхто не запропонував. Питання часу імплементації – це одна історія. Але що далі, ніхто ж не дає відповіді. За 5 років не дав. А ти диви, нам сьогодні глядачі, насправді, у нас просто час вже закінчується. 2 хвилини лишилося до завершення. Так. З хорошими людьми час завжди швидко. Летить. Летить. Дивись, і нам глядачі, вони ж дають підказки тобі, як народному депутату, і ті, хто дивляться політики, і навіть і «Слуга народу», вам треба це все чути. Підказки є. Тобто нам не тільки думати про окуповані території треба. Я так розумію, дзвінок з Польщі був, про те, що Україна має бути країною можливостей для своїх громадян. Вона має бути привабливим проєктом. Я це чую. Але це робить не лише президент і Київ, і вулиця Банкова, Грушевська, Інститутська. Це роблять, зокрема, і ті громадяни. Може, це пафосно звучить? Так, але це абсолютно правильно. Але це речі, кроки маленьких людей, які роблять з них великих людей. І чим ми пишаємося, або там держава бере собі за заслугу. І це класно, коли, наприклад, людина вертається в Франківськ і творить якусь там, не знаю, Урбан 100, де люди роблять маленьку соціальну зміну. Це ж класно. Ти про Фелюка, так? Так, зокрема, я знімав бесіду. Зокрема, про нього. Але вертаючись знову ж таки до Сходу, нас же ж дуже достатньо багато ще подібних областей, на яких ми звертаємо увагу. І це повертається. Ти Одещину, очевидно, маєш? Не тільки Одещину, я маю на увазі Чернівеччину, я маю на увазі Закарпаття, я маю на увазі північ, як мінімум 3 областей, 4. Волинської, Рівненської, Житомирської, Київської, це про Полісся. Слухайте, ви, якщо, не дай Бог, щось там трапиться, ви, по-перше, ті болота і ліси не зайдете, по-друге, вони будуть розуміти тих людей, тому що в них ментальність абсолютно відрізняється від багатьох інших. І туди, повірте, теж нога не ступала, як і в Донецьку, Луганську область, умовно Києва, так і до них з 90-х років. Це ж самі собі навіть... Завершуємо. Побажати можна на сам кінець натхнення
звитяжної праці, щоб вас голос нарешті було чути, не лише на концертах. Соломія Бобровська сьогодні була в програмі «Прайм Скрипін». Я був теж в ній, як це не дивно. Дякую, що ви дивилися. Хочу нагадати, що цей проект так само можна дивитися на YouTube-каналах Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. Хорошого вам вечора. Тебе